вам лайфхак. Про те, як робити поплавок своїми руками швидко. На озері я вам показав, як я його витешую, цей самий поплавок. Зараз я вдома взяв сверло. Кора м'яка, я просто рукою засверлюю всередину отвір навскрізь кори. Ну, сверло таке звичайне. Якесь маленьке знайшов, треба буде довше. Довшим буде легше просверлювати. Так, просверлив з одного боку отвір. Просверлю отвір з другого боку. Щось пішло трохи не так. Мабуть, не попав. О, пробив. Пробив диру. О. Просверлив отвір. Я десь тут мав старий поплавок поломаний. Від нього кінцеву частинку. Вона пропала. Та можна, в принципі, і з ручки зробити, але... Тонший стержень. Ну що, це я не хочу добре заходити. Трохи буде попрацювати над тим сверлом. Дібрати якесь може інше. Ще раз трошки більше просверлити просто. Так, стержень трохи загрубий. Я з гордістю можу признати, що мої некоторі лучші друзі. О, американська. Пройшов. Зараз, господин председатель, своїм
Ну от, в принципі, все. Поплавок готовий до використання. Можна вчепити якийсь кембрик, можна просто пропустити жилку. Отак. Через сам поплавок витягнути стержень, можна пропустити жилку. Отак, всередину. Він буде заштопорений самим стержнем від ручки. І вже тут прив'язувати грузило, далі гачок. Можна стержень обрізати і пропустити через нього, заштопорити якимось патичком на рибалці. Дуже практично, дуже дешево. Можна пофарбувати його. В принципі, його і так видно, він такий коричневий, гарний колір має. Поплавок дуже стійкий на воді, що я зауважив, і дуже добре летить. Має невелику вагу. Гарний поплавок, зручний, дуже дешевий. Так, в принципі, ще можна, якщо стержня нема, наприклад, відламався, там тріс поплавок отакий наполовину, та? Чи тут, це закінчення, просто сюди втикнув, на клей поставив, якусь там буксітку, звідси також витягнув, оскільки тут же він же не, або вламалося, як в мене отут, я ставив на буксітку, і воно погано дуже. Приклеїлось. Можна просто по-новому сюди вже втикнути. І буде отакий класний поплавок. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всього доброго!